26 грудня відбулася чергова звітна конференція Чернігівської обласної федерації футболу, в якій взяли участь перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко та заступник голови Чернігівської обласної федерації футболу Володимир Ткач. Від імені президента Федерації футболу України Андрія Павелка Вадим Костюченко вручив почесні відзнаки Юрію Черезову та Сергію Кожем'яко, а також вручив комплект футбольних м'ячів голові Ніжинської районної федерації футболу Олексію Чернеті з побажанням використати отримані м'ячі для розвитку дитячо-юнацького футболу в регіоні. Почетна грамота Федерації футболу Кожем'яко Сергій Іванович за особистий внесок у розвиток футболу. Нагороджується Черезов Юрій Олександрович. Спасибі вам. Дякую вам за розвиток футболу. Служу українському народу. І футболу також. Так, і дозвольте виконати місію, вручити кращій районній федерації футболу. Спасибі вам. Тримайте. Голова Чернігівської обласної федерації футболу Геннадій Прокопович розвітував про роботу очолюваної ним структури за рік, що минає. Вкотре відзначає активну роботу постійних комітетів обласної федерації, які протягом звітнього періоду приділяли значну увагу організації проведення змагань, виконання заходів по розвитку футболу в області. За звітний 2018 рік змагання чемпіонату області серед чоловічих команд вищої ліги брали 8 команд, у перших лігах двох зонах 12 команд, Кубку області 20 колективів. В чемпіонаті з міні-футболу під гаслом Федерації футболу України «Граємо за Україну разом» у 2018 році традиційно приймали участь 20 команд. За добру традицію стало проведення чемпіонату області серед ветеранів 35 років і старше, які 2018 року зібрав 8 команд учасниць. Для ветеранів віком 45 років і старше проводяться змагання чемпіонатів з міні-футболу та Кубку області, в яких приймали участь 14 команд. Під час засідання обговорено кілька робочих питань, визначено шляхи вирішення нагальних проблем. Прийнято рішення про порушення клопотання перед Чернігівською обласною державною адміністрацією та обласною радою щодо підключення підігріву футбольного поля на стадіоні Олімпійського навчально-спортивного центру Чернігів, аби дати можливість футбольному клубу «Десна» приймати матчі чемпіонату України за будь-яких погодних умов. Особливу цікавість у присутність викликала розповідь Вадима Костюченка про реалізацію проєкту Федерації футболу України під назвою «Старт», який має на меті будівництво сучасних стадіонів, підготовку на високому рівні тренерського складу спортивних шкіл, впровадження у спортивне життя найновіших та найперспективніших методик підготовки юних футболістів, що безумовно сприятиме розвитку дитячо-юнацького футболу як на початкових етапах, а також і професійного футболу в Україні. Последней конференции, которая была у нас в 2018 году, мы утвердили программу «Старт». «Старт» на ближайшие 5 лет. «Старт» себя включает 5 букв, да, которые мы расшифровывали по целым направлениям и которые мы реализовываем. Первая буква – это буква «С». Самое ключевое, что у нас должно быть – это стадионы, инфраструктура, развитие самых низов инфраструктуры. Отсюда у нас и появилась, я хотел бы поблагодарить и правительство, и кабинет министра, областные администрации, что поддержали программу соцэконом развития нашей страны, где стали появляться и строятся маленькие площадки, в первую очередь для тех поколений, которые мы 5-10 лет назад потеряли. И сейчас чувствуем мы это, общаясь с тренерами юношеских сборных. То сейчас мы направляем и эту всю программу на ребят, которые 2010 года рождения, и дальше мы пошли. То есть в первую очередь строительство мини-площадок по всей стране. На сегодняшний день их за год построено более 700 площадок. Последняя статистика, которая об этом говорила Минспорта, строят все, от государства до предпринимателей, бизнесменов, спонсоров, предприятий, строят и силовые ведомства, потому что и депутаты, спасибо им за это. Поэтому благодаря развитию инфраструктуры мы получим первый фундамент, который нужен для тех детей, чтобы они занялись. Современное поколение, у нас конкуренты одни.
И это говорим не мы, это говорят ФИФА, УЕФА. Конкурент футбола не плавание, не баскетбол. Конкурент футбола – электронные игры и телефоны, которыми сейчас поколение 2010-го, 2011-го, они индиго, они другие, чем мы. Они футбол играют в приставках, они футбол играют здесь, они и так далее, и тому подобное. И они уже другие, они уже благодаря интернетам видят, в каких условиях играют футбол дети в Европе. И они уже, как мы с вами в свое время гоняли кожаный, да, там, где там была возможность, парковка машины, разъехались, мы на асфальте гоняем и так далее. Они уже хотят других условий.